Прийшов забрати авто, опинився в лікарні. Поліцейський відділок у Городищі на Черкащині вдруге в центрі скандалу. Місцеві слідчі вже прославилися на всю країну катуванням затриманого. І ось тепер одного з них знову звинувачують у побитті. Поліцейський нібито вдарив кулаком у живіт чоловіка, і в того розійшлися післяопераційні шви. Подробиці з'ясовував Станіслав Кухарчук. Це ж знімали перед операцією, чи немає там. Кілька днів тому Русланові цвяху видалили грижу на кишківнику. Чоловік стверджує, до лікарні його відправив слідчий Городищенського відділу поліції. Мовляв, 14 квітня він приїхав туди, аби забрати автомобіль зі штрафмайданчика. Коли виявив у ньому незначну крадіжку, вирішив написати заяву. Для цього черговий попросив чоловіка покликати слідчого. Піднявся на гору, підійшов до кабінету. Двері були відкриті. Кажу, вас там рукують унизу. Він вийде з кабінету. Кажу, я ще не заходив в кабінет, а тоді йшов там на сантиметрів 30. Кажу, вас рукують. Пішов з кабінету. Два рази. Потім на третій раз підривається, хапає двері, щоб закрити кулаком, мені вже йти, і все. За словами Руслана, удар прийшовся саме в те місце, де напередодні йому зробили операцію. В лікарню чоловіка доправили прямісінько з відділення поліції. Медики вирішили провести повторне оперативне втручання. У нього була в минулому виконана операція, да, і шви воспалились. Грижа виникла, бо чи від напруження, чи по якійсь іншій причині, да, вони трошки розійшлись. Руслан Цвях стверджує, його кривдником став слідчий Ігор Гейко. Мати чоловіка розповідає, після того, як Руслана поклали в лікарню, вона намагалася поговорити з поліцейським. Оце ж все, Гейко спілкувався. Він мене посилав куди хочеш. Вийде на отсюди, і хто ти така, і все це. Бо я там почала, кричать, балака з ним. Він відкривав двері. Машина Руслана і досі на штрафмайданчику відділення. Забрати її чоловік поки фізично не може. За останні 3 місяці Городищенське відділення поліції вже двічі потрапляє в епіцентр гучного скандалу. У лютому двоє дільничих поліцейських тут катували одного з підозрюваних. Після розголосу 4 поліцейських було звільнено. Не оминулася доля навіть начальника. За нового начальника – нова надзвичайна подія. Та коментувати її у відділенні не хочуть. Я думаю, що всі коментарі вам краще звернути з сектору зв'язків з громадськістю. В головному управлінні поліції Черкаської області теж небагатослівні. Мовляв, після лютневих подій до них надходить чимало звернень щодо катувань у Городищенському відділенні. Але всі вони безпідставні. Щоправда, за заявою Руслана Цвяха, перевірку таки провели. Інспекція по особовому складу виїздила на місце події, вони з'ясовували попередню інформацію і що сталося, власне, в той день. Зібрані матеріали всі передані до Державного бюро розслідувань. Державне бюро розслідувань наразі проводить перевірку і не поспішає відкривати провадження. Підтвердити слова Руслана Цвяха могла б камера спостереження, але в Городищенському відділенні її немає. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область.